Сьогодні депутати міської ради Калуша випробували нову систему для голосування. У Палаці культури «Мінерал», де зазвичай відбувається сесія міськради, провели її тестову версію. Нагадаємо, з цього року вступили у дію зміни до закону про місцеве самоврядування, якими Верховна Рада зобов'язала місцеві ради приймати рішення у форматі поіменного голосування. Процес голосування на сесіях міської ради займав багато часу. Відтак у Калуші вирішили закупити електронну систему для голосування. Вона складається з електронної системи «Голос» вартістю майже 70 тисяч гривень, двох ноутбуків, які коштують 13 тисяч гривень, та планшетів, яких закупили на понад 80 тисяч гривень. Вся система, ноутбуки, планшети, комп'ютери – 164 тисячі. Це йшло від трьох поставщиків комп'ютерів, одних – систему «Голосу», яка вона називається. Це сокальському підприємцю вони в себе там в раді запровадили, вона вже десь була перевірена, функціонувала. І планшети ще третього. Були пропозиції там, з Кам'янця Подільського, приїжджали, там система значно дорожча, тому що від 300 до півмільйона, навіть до 600 тисяч. Та система потребувала спеціального залу, спеціальних столів. Вона може досконаліше, може найкраще, але в нас такого треба було обладнати приміщення спеціальне для такої системи. Ми пішли таким шляхом і дешевше. Перед сесією кожен депутат має зареєструватися, отримати планшет та ввести пароль. Після сесії планшети потрібно здати. Якщо зарядки планшетів не вистачатиме на увесь період сесії, планують влаштовувати технічні перерви. Депутати, тестуючи систему, мали до неї свої зауваження. Є проекти рішення, є порядок денний, можна подивитися сам проект рішення. Є ще нюанси певні там, щоб не було видно по результату голосування, чи як проголосовано за це рішення, там до запису на виступ, ряд інших, але я думаю, що вже так ці всі недоліки будуть усунуті. Воно буде набагато швидше проходити саме обрахування голосів. Єдине, там багато питань було на рахунок того, як повертатися до голосування. Якщо не встигли, бо часу на голосування дається, як я бачив, 20 секунд. Є депутати, які не зрозуміли питання. Щоб депутати працювали, а не розважалися, програма блокує доступ до мережі інтернет. Щоправда, чи зможе система убезпечити народних обранців від кнопкодавства, невідомо. А чи дозволяється система кнопкодавити? Всі депутати мають бути законослухняними, для того вже має і громадськість, преса, засоби масової інформації. Це все висвітлювати. Я наскільки сумлінно депутати виконують свої обов'язки.